тиждень минає. Україна отримала другий транш кредиту МВФ, почала реверс газу з Європи та підписала угоду про припинення вогню на Донбасі. Про це та найважливіше для Вінниці говоримо сьогодні у «Постфактумі». Вітаю! Кому не страшно залишитись без газу? У заммера на гостинах, як живе Володимир Слишинський. Гарна новина цього тижня – початок реверсу газу з Європи через Словаччину. Перші поставки пішли 2 вересня. Очікується, що їхні обсяги на рік становитимуть до 10 мільярдів кубометрів. Як зазначив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, так вдасться замістити до 60% газу, який раніше купували в Росії. Та все ж економити українцям доведеться. Дефіцит блакитного палива та вугілля змусив вдатись до економії електроенергії. Її, можливо, вимикатимуть 2 рази на день. Остаточного графіку Вінниця Обленерго ще не розробило. Ну а в селі Северинівка Жмеринського району ніяких проблем з газом не бояться. Поки вся Україна міркує, як і чим обігріватиметься взимку, тут уже використовують альтернативні джерела енергії. Все, що дала матінка природа. Як жити з теплом, світлом і в той же час економити електрику та газ, знають жителі села Северинівка. Енергію сонця, вітру і навіть тепло землі вони використовують для обігріву школи, дитячого садочка та амбулаторії. Відмовитись від блакитного палива запропонував сільський голова. Натомість встановили теплові насоси та екокотли. У місцевому фельдшерському пункті німецький котел тягне тепло просто з землі. Це починається з котловану. 20 на 20, 2 метри глибиною, де закопаний теплообмінник. Це теплообмінник понад 300 погонних метрів труби, в яку заливається спеціальний розчин. Всі ми знаємо, що енергія землі, десь температура буде на виході градусів 7-8, не дивлячись, яка б це не була температура на вулиці. Тобто в землі якесь тепло є. Поступає сюди, тут допрацьовується цим агрегатом, і далі проводиться опалення. Дитячий садочок в Северинівці теж не пасе задніх. На його покрівлі височіє сонячна батарея. Вона цілий рік забезпечує діточок та персонал гарячою водою. Раніше ми отримували гарячу воду за рахунок підігріву електронагрівача. Води нам не вистачало, тому доводилося нагрівати воду на електроплиті. А зараз ми задоволені, нам вистачає гарячої води. Опалюють дідівським способом, але з використанням сучасних технологій і в місцевій школі та санаторії. Там встановлені екоказани. Працюють вони на листі, дровах та друзках. Якщо ми платили 102 тисячі, 104 тисячі, наприклад, то тепер ми заплатили тільки 52 тисячі за дрова. Плюс дало нам 4,5 посади сезонних працівників для опалювання, для роботи з котлами. Технології альтернативного опалення Северинівка переймала у західних колег. Обладнання купували у кредит або отримували за грантовими програмами. Тепер вчитись економити вже до них по досвід їдуть з усієї України. Енергонезалежним зробив свій дім і заступник міського голови Володимир Слишинський. Це він показав медійникам, запросивши на гостини. Після того, як деякі політичні сили та громадські активісти без спросу заглядали за паркани вінницьких чиновників, в одній з газет з'явилось фото маєтку Слишинського. Виявилось, будинок не його. Тож на останній сесії виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов запропонував просто відкрити двері. Володимир Слишинський зробив це першим. Турне по маєтках вінницьких чиновників та депутатів нещодавно організували активісти. Свій звіт із фотографіями опублікували в одному із вінницьких друкованих видань. Наприклад, ось так виглядає будинок Володимира Слишинського. Побачивши це фото, заступник міського голови запросив журналістів в гості, аби ті побачили, як насправді виглядає його будинок. Зазвичай двері дому Володимира Слишинського відчинені лише для рідних. Ми – перші запрошені чужинці. Мешкає заступник міського голови у дачному масиві на П'ятничанах. Зізнається, коли придбав літній будиночок, не думав, що житиме у ньому. Та обставини склались інакше. Дочка вийшла заміж. Я взяв, оставив квартиру, там мебель, все полностью прийшов жити на дачу.
Когда я, говорю, сюда пришел жить, у меня тут, говорю, штукатурка была, только, ну, так еще внутри. На второй этаж вот у меня была лестница, такая дробина металлическая, по которой я лазил. Я говорю, кровать у меня была надувная, такая большая, такая надувная кровать. Ну, у меня же тут кошка, которая раньше у меня поселилась. Она так по кровати походила, так лапками сделала. И ты так, ложишься спать, вечером надул, вроде нормально лег. Утром просыпаешься, на полу уже. Было таким образом. Ну, мебель это у меня была, это коробка от холодильника. Дачний будинок у 40 квадратів Володимир Слишинський заходився добудовувати. Справа розтяглася на роки. А у меня вот этот кусочек был. Потом я к нему достроил, был как бы второй этаж, и там у меня было, видите, вот эта часть еще была, как бы буква «Г» немножко была достроена. Потом я взял, достроил спереди вот как бы тот зимний сад. Потом посмотрел у меня тот угол, взял себе, достроил здесь техническую комнату, там еще, ну, таким вот образом, еще нормально. Ну, когда-нибудь, когда у меня руки дойдут, потому что не такой, я потом... Внешне зробив його нормально, але я не спішу, скажу відкровенно. Сьогодні дачний будинок заступника міського голови розташований на 15 сотках. А спочатку було 5. Згодом господар придбав сусідню ділянку. На ній звів ось цю будівлю. Зізнається, вона єдина на території, побудована за всіма стандартами. Уже такий гараж у мене, там погреб. А у мене, як завжди, я щось роблю, то обов'язково треба з запасом. Я думаю, ну що ж я буду робити, просто кришу. Він вже зробив там как бы комнату, але ще не закінчено, там ще далеко. За словами господаря, будівництво та благоустрій тут тривають уже понад 8 років. Більшість робіт, каже заступник міського голови, робить власноруч. У мене ж около 10 робочих спеціальностей, ще перед тим, як я прийшов у сполком. Я великолепно працюю з металами, всім, радіоелектронщик. Наладчик кіпа 6-го розряду, тобто у мене дуже багато є. Ну, просто не на всі руки доходять, бачите, там немножко не закінчено, там, ну, це, знаєте, нету настроєння, не ділаю, є настроєння, ділаю. Як виявилось, Володимир Слишинський – спеціаліст ще й у сільському господарстві. На ділянці вирощені гігантські капуста та баклажани. Я на базарі нічого не покупаю, а от це все вирощується у мене з сім'ям. И лично сам выращиваю там уже, потому что и никакой химии здесь применения вообще нету. Только органика, только органические. Нет, картошку, я, вот чего я не сажу, это картошку. І якщо, за словами Слишинського, за розкішу він не гониться, то без інноваційних технологій не уявляє комфортного життя. Навіть теплицю нашпигував розумною технікою. Відтак помідори та огірки родина має круглий рік. Когда мы говорили за светодиод, вот эта энергосберегающая технология построена. Видите, вот такие вот идут. Это просто досветка, чтобы было. Вот это полив, это капельный полив идет, под каждое растение подведено. Вот нагреватели, инфракрасные нагреватели, тоже энергосберегающие, не как температура солнца идут. Показує господар і рекреаційну зону – штучну водойму, в якій живуть мовчазні домашні улюбленці – декоративні риби, довгожителі, карпи-кої. Це, зізнається заммера, ще одна його слабкість. Їх можна гладити. Боже мій, да. Какая прелесть. Да. Ви видите, на Японії несколько тисяч років назад. І в них взагалі вважається, що чоловік, який не знає пород карпов-кої, вони не мають права навіть балотуватися ні в парламент, нікуди. Одне з найулюбленіших місць на ділянці – альтанка. У ній можна як просто відпочити після важкого трудового дня та полюбуватись ландшафтним дизайном, так і зібратись за великим сімейним столом з дітьми та онуками. Ось це мангал, ось це звичайна печка, можу кушати готові, так що я вже не пропаду. Ось російська печка, йде звичайна російська печка, де можна готувати, кушати, там печ щось. А вот коптильня, где мы тоже иногда что-то коптим, тоже вот таким вот образом. Вот с это. С мангалом печь, вот там это... жарите, да. Овощи, гриб? Ну, шашлик там такой, вот по-разному бывает. Да? Не, в основном у меня сын приходит. Заступник міського голови переконує, все побудував за кровно зароблене. Каже, завжди був високооплачуваним спеціалістом. Крім того, колись мав власний бізнес. Відчитатись може за кожну вкладену копійку. Але найціннішим для нього є інший вклад – душі. Тому запевняє, ні за що не проміняє своє постійне, але вже таке рідне будівництво на квартиру у багатоповерхівці. Залишайтесь з нами, далі поговоримо на найболючішу для усіх нас тему. Підростаюче покоління – хто на фронт у 17, а хто на допомогу бійцям. День міста у мріях про мир. Сюрприз для тих, хто любить Вінницю. Родная,
Вінниця моя. І ще одна важлива та історична подія цього тижня – підписання тристоронньої угоди про припинення вогню на Донбасі між представниками України, Росії та ЄС. Здавалось би, чи не найкраща і не найочікуваніша новина останнього часу. Але вже на другий день керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, з боку Росії та терористів канонади не змовкають. Після 18-ї години п'ятниці саме з цього часу угода про припинення вогню мала б вступити в дію. Позиції українських військових декілька разів атакували з гранатометів та вогнеметів. На жаль, реальність така, а так хочеться миру. Адже на Схід, не задумуючись про своє життя, їдуть найкращі сини України. Як от 17-річний Євген Гончаренко. Аби потрапити на фронт, хлопчина – пішов на обман, дописав собі років. Його рідні навіть не здогадувались, що він на війні, аж поки Євген не отримав контузію під час штурму Саур-Могили. Сьогодні він на лікуванні у Вінницькому військово-медичному центрі. В зону АТО 16-річний Євген Гончаренко потрапив, вдавшись до хитрощів. Прибрехав про загублений паспорт та й про вік. Хлопець розумів, такого юного на війну ніхто не візьме. Але загартований Майданом всидіти вдома не зміг. Пішов туди, досить довго шукав, бо ніхто ніде не брав, оскільки я неповнолітній, ніхто нікуди не брав. Тому досить складно було потрапити. Там знайшов через старих знайомих з Майдану. Комбата сотні Крим, і зв'язався з ним, і він мене, в принципі, взяв. Нету різниці, скільки. Є різниця, мужчина чи ні. Але скільки років, це нет різниці. Мені дуже приємно, що йому 17 років, а його вже можна назвати мужчина. І з нами він був на рівних. У зоні бойових дій Євген перебував більше місяця. Їхня сотня штурмувала Саур-Могилу. При обороні стратегічної висоти старшим побратимам доводилось стримувати юнацький максималізм Гончаренка. Сильно гарячим, завжди старався піти вперед. Тому його треба було завжди стримувати. Дуже складно було його. Його треба було завжди тримати рядом з собою, тому що він завжди хоче йти вперед. У ході чергової атаки молодика контузило від вибуху снаряду, що впав поряд. Відправитися на лікування Євген відмовився навідріз. Залишив передову лише за наказом командира. Бійця доставили спочатку в Краматорськ для першочергової медичної допомоги, а потім до Вінницького шпиталю. У молодому віці пластичність нервової системи максимальна і здатність до відновлення максимальна. Тому перспективи досить непогані. Зараз Євгену 17. День народження він зустрів практично в полі бою. На Схід планує повернутися, як тільки дозволять лікарі. До батьків на рідну Кіровоградщину повернеться тільки після перемоги. Ну а поки бійці ризикували життям, дехто провертав свої темні справи. Бухгалтера Вінницького 9-го батальйону звинуватили у привласненні грошей. А це немало небагато – 210 тисяч гривень. Фінансист більше місяця не виплачував зарплатню воякам. Казав, кошти не перерахували. В той же час бійці переконані, за них придбав собі БМВ та розрахувався з боргами. Понад два місяці немов у пеклі. Боєць батальйону територіальної оборони Дмитро Смигунов розповідає, по декілька днів доводилось жити в окопах. На передовій був зі звичайним автоматом, а відстрілюватись доводилось від танків та БТРів. За те, що ризикував життям, боєць каже, не отримав ані копійки. Була, значить, крадіжка грошей наших атовських один раз. Зараз там ведеться розслідування. Ця людина зараз затримана. І ми чекаємо після цього розслідування, щоб нам виплатили гроші. Ошуканими себе вважають більше півсотні вояків. Нарікають на бухгалтера. Купив БМВ, їздив, побив її, програв остальне. Красота! Хто за цим слідкував? Є люди, які не отримали гроші взагалі. Відсутність грошей бухгалтер пояснював по-різному. В основному казав, що їх не перерахували. У військкоматі ж запевняють, зарплатню видавали вчасно. Просто дехто із бійців відмовився від банківських карток. Написали доручення, відмовилися оформляти картки, мотивуючи різними причинами, і начальник відділу фінансового забезпечення отримував кошти тут, і готівка відвозилась в особовому складу, роздавалась.
Саме із зони бойових дій до військової прокуратури горе-бухгалтера привіз командир 9-го батальйону територіальної оборони. Військові кажуть, за вкрадені 210 тисяч гривень фінансист купив потриманий БМВ та погасив свої кредити. На сьогоднішній день за рішенням суду він взятий під варту, застава у розмірі 1 мільйона гривень. Резонанс даної ситуації в тому, що даний посадовець, перебуваючи безпосередньо з підрозділом військовою частиною в зоні антитерористичних операцій, вчинив даний злочин. Наразі триває слідство. Якщо провину бухгалтера доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі, а з бійцями найближчим часом обіцяють розрахуватись. Та дякувати Богу є люди, які навпаки готові поділитись останнім, аби допомогти тим, хто нас захищає. І я сподіваюся, таких більшість. Відправляти гуманітарку воякам на схід для вінничан стало вже невід'ємною частиною життя. Допомагають і пораненим, що лікуються у військовому шпиталі. Але найприємнішим є те, що осторонь не залишаються навіть діти. Одні витрушують свої скарбнички і гроші, які збирали на здійснення мрій, віддають захисникам. Інші ж своїми маленькими ручками роблять обереги, аби солдати повернулись додому живими та здоровими. Розфасовані по пакетиках монети. Ось такий скарб принесли брати Коля та Ярослав Жуковський до військового шпиталю. 9-річний Микола зізнається, 2 роки збирав гроші на покупку омріяної електронної книги. Та одна зустріч з пораненими бійцями змінила всі його плани. 526 гривень хлопчина віддав їм. Діду я спочатку збирав гроші собі на гаджет, на планшет. Потім, після того, як ми сходили перший раз в лікарню, я вирішив розбити свою копілку і відправити всі гроші в лікарню. У шпиталі хлопці відвідують бійця із Харкова – Сергія. У нього наскрізне поранення лівої ноги, отримане під час штурму Саур-могили. Я був в Амбросівці, був в польовому госпіталі, був в госпіталі в Дніпропетровську. Мене з Дніпропетровська відправили сюди. Я сам харківчанин. Я дуже просив, щоб мене відправили в Харків, але мені всячески рекомендували Вінницю. Попав сюди, я тут вже знаходжусь 2 тижні. І хочу сказати велике спасибо тим, ну, всьому персоналу і всім вінничанам, ну, взагалі, за той прийом і за те, як вони зустрічають нас і як вони допомагають нам. Харків'янин Сергій зізнається, ніколи б в житті не взяв грошей у дітей, але вчинок хлопців гідний поваги. Вони навіть дорослим подають приклад того, як треба любити Україну. А Владислава Кузнєцова під опіку взяли учні 3-ї школи. З новин дізнались, як герой врятував побратимів від гранати, що потрапила в БТР. Сам же втратив кисть руки. Тож замість купувати букети на 1 вересня, діти збирали гроші. На даний момент ми збираємо йому кошти на протез. Звичайно, ми розуміємо, що кошти, які йому потрібні на протез, це дуже велика сума, але ми надіємося, що ми зберемо хоча б якусь половину від цієї суми і допоможемо йому зробити цей протез. Гроші діти кидали у прозорі скриньки, які встановили у всіх 22 класах. За день з хвостиком назбирали більше 9,5 тисяч гривень. Переконують, акція неодноразова. Благодійністю займатимуться й надалі. Якщо треба щось воїнам, ну, якийсь жилет спасательний, автомати, одежду дітям, якщо треба на допомогу, що остались без мами і папи. Не відстають від школярів і найменші благодійники. Для бійців на сході дітвора в садочках власноруч зробила 500 ангелочків. Вихователі кажуть, малеча розуміє, що таке мир, та чекають повернення живими своїх татусів. Частинку тепла наших сердець ми передали туди, вони прийняли з наших рук, і хай їм тепер Бог допомагає. Цінний вантаж бійцям батальйону «Вінниця» на схід доставив оркестр у МВС. Повним складом він поїхав туди, аби підтримати бойовий дух солдатів. Янголи-охоронці одразу ж з'явились на їхніх камуфляжах та кепках. Хочу подякувати тим дітям, які зробили для нас ці ангелочки. Нам дуже приємно. Краще отримати такі ангелочки, чим отримати таке, як ми отримуємо з тієї сторони. Ну, це просто для нас
які тут вже не першу добу, не перший місяць. Це просто крик душі, це просто ліки для нашої душі. Я дуже вдячний. Маленький оберіг з рідної землі вояки пообіцяли завжди носити з собою. А повернувшись додому, обов'язково зустрітись із малечою і подякувати її за велике серце. І ще одна підмога фронтівцям. Країною котиться хвиля флешмобу Ice Bucket Challenge. Він прийшов до нас із заходу. Людина, яка отримує виклик, має облитись крижаною водою та передати пас іншому. Крім того, перерахувати кошти на потреби бійців Східного фронту. На відміну від західного варіанту, де гроші переказують на лікування хворих. На цьому тижні естафету підхопили Віктор Бронюк та Андрій Дручинський. Кому ж кинули виклик, дивимось далі. Аби робити добро, не треба багато грошей, говорить голова благодійного фонду «Подільська громада» Віктор Бронюк та перераховує 2000 гривень на потреби української армії. От це рахуночок. Так само робить і його заступник Андрій Дручинський. Обидва певні, сьогодні це обов'язок кожного, хто вірить у перемогу над агресором. Будь-яка велика справа починається з якихось маленьких ініціатив. Навіть копійка, навіть гривня, у нас все одно сукупності дасть можливість нам сьогодні підтримати нашу армію і наблизити мир, наблизити перемогу України. Потреби дуже багато, починаючи від того, що хлопці просять знайти їм декілька літрів хорошого самогону, який дуже потрібен там на передові, щоб закінчити тим, що там купляється якась амуніція, купляється якісь предмети там чи засоби для захисту, від елементарних харчів. Акція Ice Bucket Challenge нині популярна в усьому світі. Виклик облитися крижаною водою та грошима допомогти українській армії вже отримали сотні тисяч людей. Фронтмен гурту «Тік» отримав його від доньки президента України Євгенії Порошенко. І ось його відповідь. Пас прийняв від всіх тих, хто на мене послався. Передаю, зараз треба облитися, да? На старт, увага, готувалися? Так, мій пас Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Роман Ковальський. Слава Україні! Без вагань та з крижаною водою вилив на себе і Андрій Дручинський. Виклик отримано від Максима Студілко. І сьогодні перерахували кошти на розрахунковий рахунок благодійного фонду «Подільська громада» в підтримку української армії. І проводимо процедуру. І голуб ззаді полетів. І свій пас передаю Максиму Філанчуку, місто Вінниця, Юрію Босюку, місто Вінниця, і Володимиру Цесарику, місто Львів. Слава Україні! Героям слава! За умовами акції Ice Bucket Challenge її учасник має впродовж 24 годин перерахувати гроші на потреби української армії, облитися крижаною водою, все це зафільмувати, відео викласти в соцмережах і кинути виклик іншим. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віда». Ну а вчора наша рідна Вінниця відзначила черговий день народження. Щоправда, не з таким розмахом, як завжди. Гуляння були скромними, але з великим сенсом. Городяни святкували і водночас займались благодійністю. Спецрепортаж нашої Тетяни Орлової. Цьогорічний день народження міста вінничани відзначали по-особливому. Замість традиційних святкувань на Європейській площі, навчальні заклади та громадські організації провели численні майстер-класи із виготовлення патріотичної символіки. Частину виробів перекажуть бійцям у зоні АТО, решту – на продаж, адже виручені кошти використають на допомогу військовослужбовцям та переселенцям. Синьо-жовті браслети і пов'язки молодь спітала з атласних стрічок. Їх заздалегідь приготували організатори нехитрого майстер-класу. Подбали і про вже готові аксесуари. Вони довго не залежувались. Люди беруть по 15 гривень, беруть і дають більше, і кидають в скриньку. І вже підходили сьогодні солдати, вже нас брали на один батальйон, вже взяли таку жменю. Я в неї душу вкладаю, мені це подобається. Тобто я знаю, що я роблячи це, я можу забезпечити нашій армії хоча б трошки якоїсь допомоги. Скромність дня народження міста городян ані трохи не засмутила. Люди переконували, їм сьогодні більшого не треба, бодай найменший привід зібратися разом.
Я думаю, що вони дійсно пробуджують патріотизм у народу. Вони нікого не залишають байдужими. Я думаю, що такі акції потрібно проводити якнайчастіше в нашому місті. Я думаю, від кожної організації залежить ось така маленька часточка, яка би дійсно могла допомогти нашій країні в такі важкі часи. Должна проснуться человечность, вот эта поддержка, которая в нас очень долго дремала, очень долго спала. Сейчас это возможность и помочь кому-то, и помочь себе, да, и вот общение такое вот, это нужно. Долучились до благодійної ініціативи і ентузіасти із конструкторського бюро «Кіберавіа». Принесли на свято експериментальну модель безпілотника. Близько 2 місяців над ним працювали волонтери з інженерною та технічною освітою. Чоловіки мріють, аби їхні літальні апарати служили нашим бійцям на Сході. Поки що збирають кошти на їх виготовлення. Якщо люди не зберуться, не спільно не встануть на захист свій, то дуже важко буде стояти проти якогось ворога. О, я не говорю якого, будь-якого ворога. Чи це військовий ворог, чи це внутрішній наш ворог. Всі повинні бути разом. Доки здоров'я служить, людина не тужить, кажуть у народі. Тож на день народження міста кожен бажаючий міг перевірити власне здоров'я. Тут, на Майдані Незалежності, у медичних палатках вимірювали артеріальний тиск та визначали рівень цукру в крові безкоштовно. Дослідження проводили ще на Європейській площі та в Центральному парку. Серед вінничан така послуга користувалась попитом, як у старшого покоління, так і молоді. Мовляв, краще попередити, ніж лікувати. Не каждый же человек может каждый месяц или раз в квартал ходить, проверяться. Сейчас у всех нет времени. А тут как раз на этом месте удобно. Там поставлена палатка, и то есть каждый желающий может посмотреть, что внутри. Чтобы люди знали, если что. Потому что есть даже люди не знают, что у них там такое. А потім дізнаються вже пізно. Краще контролювати постійно свій там цукор, тиск і все остальне, не тільки це. Зараз люди, от в зв'язку з цими такими подіями в Україні, багато людей повишається давлення і переживають, якби це в серці. Треба міряти тиск, треба перевіряти своє здоров'я. Поряд на Майдані Незалежності збирали речі для воїнів-захисників та переселенців зі Сходу. Люди приносили теплий одяг, канцтовари та домашні заготівлі. Не шкодували і грошей. Сьогодні так само проводиться збір коштів. Нас просто вразило, прийшла бабуся, яка працює продавцем на ринку Юність. Вона забрала по ринку 1300 гривень, тому що її онук сьогодні воює на Сході. Щоб Україна була єдина і ніколи не було війни. Принесли продукти, що маємо. Ми пенсіонери, і що маємо, те принесли. Ми дуже переживаємо і волнуємося за наших бійців, за наших синів, зятів, батьків, братів. Дай Бог там здоров'я, щоб війна закінчилась найскоріше, прямо днями, щоб сьогодні, завтра це перемир'я, щоб було, щоб воно дійсно було настояще. Щоб закрили цю границю, щоб ці вороги до нас не нападали, щоб ми були свободна, вільна Україна. Слава Україні! Тут же, на площі перед мерією, дорослі і діти малювали Вінницьку газету «Миру». Не соромлячись, писали щирі слова вдячності та побажання солдатам. Все прикрашали українськими прапорцями, долонями та сердечками. Дома сидиш, новини дивишся, хоч якось бути причетним до того, щоб зміни, щоб був мир в Україні, не знаю. Хоча би хоч дитина якось, не знаю, свою енергетику вклала позитивно. Цьогорічний день міста пройшов під гаслом «З вірою в захисників, з надією на мир, з любов'ю до України». Кожен, хто долучився до численних благодійних акцій, провів цей день немарно. Адже передав на Схід бійцям, які захищають нашу Україну, частиночку своєї душі, тепла та любові. Як на мене, це літо змінило нас назавжди. Навчило чути один одного, бути сильними та, головне, небайдужими. Ну а під завісу програми ми підготували сюрприз для тих, хто любить нашу рідну та таку чудову Вінницю. Пісню, яку написали наші земляки, подружжя Кухта. Сподіваюсь, вам сподобається. Ми з вами зустрінемось за тиждень. Бережіть себе і нашу країну. Ти не був вдома так давно. Но ностальгия все одно, где милый сердцу уголок родной, любимый.
городок. Воспоминаний не отнять, кто может лучше воспитать? Ведь это улица твоя, семья и лучшие друзья. Да не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города, мой городок в душе всегда. Родная Винница моя, да не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города, мой городок в душе всегда. Родная Винница моя, ты посмотри и оглянись, ведь в этом месте твоя жизнь, любовь и юности года. Нам позабыть никак нельзя. Да не Нью-Йорк и не Москва, и не другие города, мой городок в душе всегда. Родная Винница моя, да не Нью-Йорк и не Москва, и не другие города, мой городок в душе всегда. Родная Винница моя. По городку я стал скучать, и мысли трудно мне прогнать. Возьму билет и прилечу. Я всех друзей обнять хочу. Да не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города, мой городок в душе всегда. Родная Винница моя. Да не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города, мой городок в душе всегда. Родная Винница моя.